Я дуже зачудована вашими ляльками. Як прийшло? Чи то з народженням внука, чи дитини? Ні, я раніше почала ляльки. Хочеться десь, ну, це таке декоративно-прикладне, щось там робиш, щось таке, там, ну, тарілки чи малюєш, чи писанки, але десь хочеться щось таке намалювати. А де намалювати? Я люблю картини, я не малюю, люблю лише акварельки. Так, щоб не забути, дуже люблю акварельки, та деколи отак сижу та щось там акварельками бавлюся. Практичне, мені треба щось практичне, бо стінами не завішаю, а де їх потім дівати? Подушки. Я вирішила малювати подушки. Я потім нашила наволочки і почала розмальовувати подушки. Там якісь квіти, то я вже подарила там і мамі, і комусь. Але потім мені така ідейка, чого подушка може бути у вигляді якоїсь звіринки там, чи якогось ангелика, чи кого, ну будь-кого. І саме простеньке, просто форма якась простенька, але розмальована. Ну, почалося з того. Але далі не можете вже втриматися, і вже доходить до того, що там, на то можна щось зв'язати, то там щось зробити, чи вишити, чи зваляти. Тому є такі, що мальовані. От хотілося щось таке. Ну, спочатку появилося, мені хотіло щось таку нічку намалювати. Воно називається «Ходить сон коло вікон». От така нічка. І я коли так показала, то кажуть: ой, то ти себе намалювала, то щось, каже, похоже. Котик спить, нічка така. Думаю, ну раз є ніч, значить треба пробудження, треба рано. Рано, ну, сонечко сходить, пташечки співають, жайворонки, ні, ну, щось треба таке, щось пташечки співають, ну, це вже ранок. Значить, має бути нічка і пробудження. Завжди після ночі має бути рано настати, ні, і сонечко. Ну, то так і появляється, бо щось мені хочеться десь колись малювати, а де малювати? От ту я можу малювати все, що хочу. А благо тепер є фарби, я ж казала, тепер в магазинах є все, що хочете, і хочеться попробувати. Є така фарба, така. Та у мене не лише на подушках малюю, а я потім вже там хочеться плаття собі розмалювати, розмалювала плаття. Хочеться такі екоторби є, малювались ми екоторби, майки якісь цікаві з тим, ще коли діти менші були, щось їм хотіло якісь інакші там, ну, мамо, намалюй, або Ксеня Михась просить, Ксеня, намалюй, щось там прикольне таке. Ну, дивно. З того йде, все якась щось, одна ідея народжує якусь другу, і там щось хочеться попробувати. От там вже сакура, у мене були 4 пори року. Сакура лишилася. Ну от сакура намальована, а тут вже пташечка зваляна. Вона вже із шерсті зваляна. Ну, тут вже все додає. Кружевку можна додати, ниточки можна додати. Ну, що хочеться вже мені щось таке. Потім була виставка ляльок до Дня Незалежності. Хотілося мені якихось янголиків зробити. Зато вони у мене такі в голубо-жовтих кольорах і такі, щоб, ну, молилися за Україну, за все добре, щоб не було війни. Щось мені, ну от коли щось таке хочеться, то щось втілити. Ну, а це вже тепер нове. Захотілося вишити. Просто якась коровка. От коровка ще коли сміялися, каже, ти там такі цицечки файні зробила. Ще й дзвіночок є. Коровка вишита. А тепер роблю того зайчика. Буде зайчик, теж спочатку вишиваю. Робиться заготовка, туловище вишиваю, потім зшиваю. Далі вже підбирається тканина. Деколи є так, що вижу тканину, щось мені любиться, от якийсь такий цікавий колір або цікава фактурка, і вже щось, що би таке з неї зробити, то вже потім буде голова, будуть руки, та й маєте іграшка-подушка, бо я завжди роблю з одного боку є лицева, з другого не є. Ну, то я знаю, може пообніматися там десь. Кожна лялька ваша має свою історію. Ну, навірно. Там ззаді вас совушки є такі, мама із совенятками. Там то теж, бачите, малюється. Хочеться щось намалювати, якісь кольори попідбирати, щось таке, ну, я знаю. Є різні, я всякі вже робила.
У мене йде такими етапами, колись писанки, але колись, ну то що надоїдає, але одну і ту саму роботу робити дуже довго, втрачається якийсь такий, пропадає той такий ентузіазм. Що вам дає, коли ви змінюєте жанр роботи? Щось новіше. Я вже, знаєте, коли хтось, навіть художники, коли малюють, кажуть, вона у вас така очима, от ви її таке, якби ви привикаєте до неї, ну і треба відійти, хоч на день-два може її залишити, а потім подивитися, і ви як новим поглядом там щось увидите, щось, якісь недоліки, щось, що треба доробити, або щось не замучити, головне. Бо деколи так є, що робите, все щось треба додати, все щось, а вже замучити може бути перебор. Головне десь вчасно зупинитися. Так. Ну, але то якраз добре, бо із одної роботи треба переключитися на другу. І, як то кажуть, відпочивати треба як? Переключитися на другу роботу. І тоді ви відпочиваєте, бо з душою робите щось нове, інакше, і загоряєтеся чимось, ідеєю. Мені просто любиться шукати якісь різні техніки і пробувати. Мені цікаво щось пробувати. Так, як я вам казала, що плаття собі розмалювала. Мені все захотіло плаття з ромашками. У мене плаття з ромашками. Захотілося плаття з соняшниками. Я дуже люблю соняшники. Плаття з соняшниками. Це вже друга техніка, це батік. Воно вже така інакша техніка. Я вже і занавіски такі робила з соняшниками. Раніше не було такого, фарб не було. А тепер, як кажуть, дорвалася впустити мене в магазин і щось хочеться вдома пробувати, експериментувати. Так що, є де націлитися і продовжувати. Дуже мені, звичайно, хочеться, щоб ви мені показали майстер-клас про валянню, якщо я у вас заготовки. Валяння дуже довго, можу лише показати, як робити. Сам принцип. Лише сухе, бо мокре це таке треба процес. Да, це дуже довгий процес. На жаль, тепер є цікава робота, цікаве малювання шерстю. Ці роботи є на виставці. Сама техніка, це не треба ні голкою тикати, ні валяти мокрим валянням не треба, а просто викладається шерсть, як малюєте, мазочками витягаєте, малюєте, ставите, а потім лише прикладається склом і все, і картина готова. Дуже цікаво, як легко. І ми з дітьми теж таке робили. Може бути від такого простенького, примітивного, але може досягати таких дуже цікавих, гарних ефектів. Люблю практичні роботи. Практичні – це коли щось, чи подушка, чи чохол, чи прикраси якісь, такі, щоб мені пригодилися. Роблю такі валяння, сухим валянням такі кульки робляться, такі прикраси жіночі. Це в більшості для зими, бо вони можуть бути як шарфіки, бо натуральна шерсть, і воно гріє. Тепер шерсть можна купити різну, всяку таку, відтінки підібрати, які лише не хочете. А є просто і фетр, що фетр можна різати, вирізати, клеїти, шити, теж такі всякі робити. Можна поєднувати вже бісер. О, яка красота! Це вже друга техніка, але теж може бути більш така весняно-літня. Фантастична робота. Бісер теж вже десь можна втілити, брошечки можна якісь робити. Це місце робили? Так. Давайте пообзеремо, що тут у вас. Ой, яка це красива. Сухе валяння теж з голкою. Зараз піду пошукаю голку та вам покажу. Такі бісерні, різні. Літо приходить, щось хоче такої літньої, лимончик, сливка.
знаєте, таке трошки несерйозне, бо в моєму віці напялити на себе грушку. Але мені діти кажуть, я що би на себе не вділа, вони вже привикли. Вони кажуть, Леся Антонівна, то ви робили. Кажуть, як же, а хто же? І вони вже тепер, мені одна вчителька каже, ви би хоч що на себе зділи, вам, кажу, вшиткою до лиця. Кажу, така несерйозна, значить, щось таке підходить. Кажуть чоловікові, що я недорога жінка, мені золота не треба, я сама собі зроблю. Валяння ще є такі роботи, прикраси. Ту я пробувала робити таку, то в мене картинка була, прикріплена шнурками до рамки, але ж я зняла, щоб отак постирати. Ту і мокре валяння, і сухе валяння. Мокре – основа, а сухе – то вже листочки окремо, десь, щоб було щось таке об'ємне, то вже зверху привалюється голочкою. Є багато, що роблять, занурюються в одну техніку і так її вдосконалюють, і багато роблять. Дуже багато у нас тепер ця техніка популярна, дівчата роблять і тапочки, сумочки, всякі ці ковтинки. Займаються. Да. А я кидаюся, мені цікаво пробувати. І так, для себе щось зробила, а далі щось друге починаєш. Це техніка називається шерстяна живопись. Основа картонка від рамки. Зверху прикріпила тканинку білу, бо якщо на такій основі, то буде темне, має бути на білому. Якщо складний якийсь орнамент, то малюється, можеш сміло малювати по цьому. А далі починаємо закладати. Спочатку фон. Наприклад, щось таке простеньке, візьмемо гілочку сакури, то може бути як небо. Розтягаємо шерсть на таку тонесеньку павутиночку, але вона в мене така є, якщо є багато відтінків шерсті, то дуже добре, бо чим більше відтінків, тим цікавіше. І щоб не ставити отаку просто кубку, а розтягаємо на таку тоненьку павутиночку, закриваємо білий фон. Так, а щоб зробити трошки світліший той фон, його можна потім перекрити. От у мене є біленький, можна перекривати. Зато має бути дуже тонесенька павутинка, щоб не накладати великий слой одне на одне. А тепер є така біленька, і можна її витягувати такими пасмочками. Це вже витягується пасмочками і ставиться оці пасмочка зверху. І тоді колір буде трошки світліший, щоб не був такий дуже темний. Все перекривається такими пасмами. Коли мокре валяння або сухе, воно теж так робиться, але ставиться набагато більші слої, щоб воно звалювалося. А тут не треба, тут навпаки треба чим тоньше, тим буде таке акварельніше, тоненькими. І тепер стало набагато світліше. Так, а тепер будемо формувати, де буде гілочка. Гілочка. Беремо коричневий витягуємо і робимо, треба скатати, так і просто треба отак робити, щоб була гілочка. Трошки затовста, якщо затовста, більш витягуємо. О. І у пальцях, у руках нам треба її отак сформувати гілочку. Трошки тоншу. Якщо тоншу, витягуємо, щоб не була дуже товста. Ну, при такому терті воно теж трошечки там починає звалюватися, щоб тримала форму гілочки. А тепер листочки. Листочки можна робити собі такі трошки відтінки теж. Беремо трошки одного кольору, другого, третього. Трошки змішаємо.
Ну і можна формувати сам листочок. Тут його закріпимо. Так, якщо завеликий, можна відрізати. І формуємо, де буде стояти. Так, наприклад, тут. Там десь далі можуть бути світліші, а світліші – це коли менше шерсті. Можна їх отак трошки викривляти, форму їм давати, щоб воно десь там ся вигнуло. Да, ну ще дамо десь тут такий трошки темніший. Ну, роботи є різні по складності. Так, а квіточку, ну вже квіточки теж є різні. Шукаємо собі такі відтінки, щоб були такого, ага, тут є такого сакурового кольору. Отакі. Ну і можна робити спочатку такий десь далі сакура, другий план там фон. Можна просто вирізати собі такий із хмариночки, такий кружечок, що десь вона буде тут. З другого такого відтінку зробити теж там ще один. Так, може бути десь тут. Тут. Потім можна тут перекрити, щоб там листочки десь сходяться. Потім, щоб показати, що квіточка така пишна, що там багато пелюсточок, вже можна взяти другий такий відтінок, колір, зробити собі таку полосочку і трошечки так накрутити, таку спіралючку зробити, щоб створити так, об'єм. Ну, можна в руках, бо коли тут крутите, шерсть чіпляється там, вона може так у руках собі трошки крутити. Так можна трояндочки робити так само, таким способом. Ну, це таке простеньке, що можна з дітьми почати робити з таких простеньких матеріалів, бачите. І коли ставимо на темніший фон, тоді видно, чим більше відтінків, тим цікавіша робота. Так само можна скручувати тонесенькі і робити прожилочки. Це вже такі тонюсенькі, також скручувати у руках. Бачите, і маєте, наприклад, прожилочку таку поставити. І то, коли поставиться скло, воно дуже видно, ті всякі такі нюанси. Пташечку там можна зробити. Ну, сама техніка малювання – це коли ви накриваєте лише одне на одне, але щоб були відтінки. От листочок має тут 3 відтінки, тут відтінки. Не просто купочку поставити, бо то не цікаво. Ну, так само можна і, якщо зробити світліший рожевий, можна змішати з білим. Все змішується. Фарби змішуються, пластилін змішується, шерсть змішується, все мішати, отак от мішати, і можна дістати якийсь інакший відтінок. Ну, вже світліший. Є таке дуже добре, коли видно, що є там така біла прожилочка, така трошечки. Коли воно закрутиться, буде трошки інакше. Як то кажуть, така майживописніша. Ще розтягнемо, бо якщо дуже товста, можна трошки потягнути і крутити. І так само закручуємо. Є, можна складнішим таким способом робити. Це вже коли пасмочка витягають. Зараз спробую, чи у нас тут вийде. Ну, це такий легкий спосіб, що можна, хто починає, може спробувати таким чином. Ну, а якщо таким інакшим трошечки пелюстки показувати, то треба так, витягаємо.
Робимо форму пелюсточки. Це трошки складніше. Формуємо от пелюсточку і ставимо її. Ну, можна навіть ставити окремо от пелюсточка. Одна. Потім знову беремо, робимо форму пелюсточки, відрізаємо. Тут складаємо і ставимо. От по кругу так можемо робити. Це вже трошечки інакше. Ще добре би було, якби там ще відтінок додати. Тут називається на швидкоруч. Але коли ви вже робите, коли занурилися в то хочеться так побавитися, по відтінки показати, там серединочки, там ще щось таке, щось цікавеньке, щоб була робота така більш багатша. Так, як зробити серединочку? Можна, вона має трошки там жовтенького, можна трошки біленького. Так само, таким самим способом знають робити, що коли травичка, на травичці такий дрібний цвіт, або коли сніг, то так роблять, коли нарізають. Такими нарізається. Можна там пінцетиком десь підсовувати, щось там поставити. Ну, уже й ту хочеться, вже можна таку простеньку, швиденько зробити, щоб не була така порожня, пуста. Ну і маєте за 10 хвилин така простенька гілка сакури. А як далі робиться? Потім просто треба взяти скло, накрити, але деколи так треба накривати скло і дивитися, що там ще, бо скло, воно тепер має один вигляд, а коли накриєте склом, воно трошечки інакше вже міняється, і можна подивитися, що там змінити, бо воно притиснеться і щось може не так виглядати, зрушиться з місця. Бо коли так дивитеся, воно таке пухкеньке, тепер гарненьке, а тепер треба пробувати накрити склом. Якщо вам подобається результат, ви нічого не хочете додати, тоді просто зайве тут обрізається і закладається. Тоді от ця техніка називається шерстяна живопись. Як думаєте, коли з дитячих років дитину залучати в таку творчість, то що воно дає в житті? Ну, по-перше, дає, що дитина вміє цінити труд. Коли дитина зробила ту бісерну квіточку і вийшло, і виділа результат, що яка гарна писанка, вона вже не може. Там треба було дати на виставку, вони не можуть дати на виставку, бо можуть забрати з виставки. От дитина вже цінить, що не може віддати. А хтось там казав, ну то ти продай за скільки. Вони таку ціну заломляли. Думаю, то вже добре. То вже дитина відчувається, що цінить свою працю. А якщо вона свою цінить, значить буде цінити і іншу працю. А в подальшому житті? От людина, котра має якийсь хист, має якийсь художній смак, може зробити це, правда? Хто у яку течію десь потім собі щось вибере. Так що я думаю, що даремно не пройде. Навіть, знаю казати дітям, навіть коли ви собі будете квартиру вдома обустраювати, теж десь треба знати, який колір підібрати, який до якого підходить, який вам ближче до серця. Буде в неї це як хобі, це не обов'язково. Бо тепер на цьому важко вже заробити на життя, бо така праця, на життя не заробиш. Це має бути якась робота, а це має бути як для душі. Ваша сім'я вся творча. Як допомагає вам творчість жити? Кожен займається, чоловік музикант. Але він перфектний музикант? Так, музикант, ще працює у хорі. А дочка, в неї також дуже гарно виходить, і писанки гарно виходять, і акварель гарно виходить.
Якщо люди творчі, то більше один одного зрозуміє. Він може не бути зварено, він знає, що я щось роблю. Все нормально, там щось собі знайдете і щось собі з'їсть. Так що не такого, ти що сидиш, ніч не робиш, лише там щось. Можу сидіти в'язати, можу сидіти малювати, можу все щось друге роблю, але якщо я занурюся в це, то можу забути там чи не встигнути. Нічого страшного. Ви щаслива людина чому? Щаслива. У мене діти є, яких я дуже люблю. Вони здорові, слава Богу. Чоловік здоровий, батьки ще живуть, слава Богу. Внук є, слава Богу. Ой, то саме головне. Діти, внуки – то саме головне. І знаєте, що головне? Перше, діти, внуки – це здоров'я, це головне. А друге – це коли є робота, яка мені любиться. Я люблю робити з дітьми, я люблю робити таке. Я щаслива, що я можу це робити.